Ще раз доброго ранку, бажаємо вам гарного дня і прямо зараз підготували цікаву розмову із нашим гостем у студії. Вітайте Дмитра Геращенка, співорганізатора напівмарафону, першого напівмарафону у Полтаві. Дякую, доброго ранку всім. Знаю, що ви сам марафонець, неодноразово вже були гостем нашої студії. Хто слідкує за ефірами, той добре знайомий. Хочеться спитати, все ж таки, ви брали участь у напівмарафонах, у марафонах в різних містах, навіть країнах. Скажіть, все ж таки, от полтавський, на якому рівні пройшов, об'єктивно? Все ж таки, був перший. Перший, якщо щось, то ми пробачимо. Найкращий. І це не заангажована думка корінного полтавця. Так. Да. Значить, для мене він найкращий, бо той вулкан емоцій, який я пережив в Полтаві, я ніде не переживав. Ну, мабуть, ви переживали трішки, тому що все ж таки були ще організатором, і вам треба було не самому пробігти, а проконтролювали те, що пробігло. До речі, скільки людей? Ну, більше 700 учасників по всіх опціях нашого заходу пробігли. Це багато чи мало для подібних заходів? Це добре для початку. Угу. Добре для початку, бо, наприклад, от у Києві на перший такий захід декілька років тому вийшли 180 учасників. Ну, для Києва, тут Полтава, так. То я думаю, що це навіть дуже добрий результат. Дуже добрий. А в нас 700 прям зі старту. До речі, скільки було стартів, тому що, наскільки ми цікавилися, то були різні дистанції для, відповідно, людей різної підготовки, різного віку. Так. Значить, дистанцій було декілька. Частина з них була для дітей, частина для дорослих. От для дітей дистанції були 300 метрів від нуля до 10 років. Угу. Дітки мали змогу пробігти 300 метрів. І дистанція 1 кілометр від 10 років до 14 років. Угу. Це 1 кілометр. Там ми передбачали 50, по 50 дітей. І, до речі, всі ці дистанції всі от, забилися учасниками. У нас не було можливості додати ще дітей туди. Хоча б бажаючи, як виявилося, і нам приємно було багато. Я пропоную, до речі, і ви ж підготувалися, принесли кілька світлин. Да. Нашим от глядачам прямо зараз їх показують. Оце ми бачимо старт, власне, так? Це старт, так. Це старт, здається, на десь на сині, червоні номера, це на 21 кілометр старт. А, оце ті відчайдухи, які бігли найбільшу дистанцію. Так. Що там ще у нас є, хлопці, перемикайте. Ага, це власне. Старт уже ось прям побігли вже вони. А от мені завжди було цікаво, вони біжать це і... Це наша команда волонтерів. Ага, до речі, повернемося ще, бо хотіла кілька питань є щодо волонтерів. Зараз вже додивимося фотографії. От дітки вибігли на 1 кілометр. Це 10-14 років, так? Так. Так, приблизно, щоб ті, хто, знаєте, цю подію в місті не бачив, щоб вони зрозуміли, наскільки масштабно, наскільки яскраво це виглядало. А тепер по черзі, так, дистанції для дорослих. Значить, основний старт у нас був 21 кілометр, 97,5 метрів. Це якраз половина марафону. Ну, власне, тому і назва. Так, напівмарафон. І ми передбачали ліміт 200 учасників. Ця дистанція, одна дистанція серед дорослих, яка повністю закрилася по нашому ліміту. І були навіть бажаючі з України ще долучитися, але вже 1 вересня, після 1 вересня такої змоги не було. Ви припинили реєстрацію, тому що ми вже вичерпали ліміт, а це медалі фінішерів, це ну, різні там опції, ну, які треба... Це такі технічні моменти. Технічні моменти, які треба зараніше передбачати. Тому основний старт був 21 кілометр, на нього з'їхалися з усієї України. З усієї України і не тільки. Не тільки, але да, був у нас учасник з Італії, він біг 10 кілометрів, але це був іноземець, тому ми по праву називаємося міжнародний напівмарафон. Він один? Чи були ще? Ну, я знаю один, говорять, що ще був один, але я не перевірив. Але він не афішував те, що так, він іноземець. Іноземець, можливо, він пробіг, комусь сказав і так пішла інформація. Я не перевірив, чи дійсно ще був один. Італійця, я точно знаю, що він біг, і я бачу, як він біг. І, значить, 21 – це для бігунів. З'їхалася вся Україна, було на цю дистанцію, у нас бігли, зареєструвалося більше 20 ветеранів, люди, яким більше 60 років. Ми для них зробили безкоштовну реєстрацію, і це люди, які для мене є прикладом. Переможець серед ветеранів пробіг дистанцію з часом година 25 хвилин.
це дуже людині швидко. Більше 60 років, він, здається, 61-го року народження. Це 64 роки, 64 роки йому. Тоді 51-го, мабуть. А, можливо, 50%. Да, ну, да, от, да. Більше 60 років. Ну, у будь-якому разі це крутий результат. Да, ну, це крутий результат, я думаю, для будь-якого віку. Для... Да. Тому для мене такі люди є прикладом. Хочеться прагнути і бігати старше 60 років з таким часом на півмарафон. І ну, бути здоровим таким, як вони. А взагалі найшвидший час який? Найшвидший час – година 13. Година 13 – учасник з Дніпропетровська. До речі, він приїхав в Полтаву після змагань, після кросу, здається, в Білій Церкві, де він теж виграв. Виграв крос на 10 кілометрів і приїхав на полтавський на півмарафон і теж його виграв. Такий собі учасник, пройшовся по Україні, зібрав усі нагороди і додому. Далі у нас була дистанція на 10 кілометрів для полтавців, які бігають, хоч трохи, і 3 кілометри для полтавців. Але ні 10, ні 3 ліміти. Хто вирішив, що він може бігати. Так, що вирішив, хто вирішив, що може бігати. Насправді 3 кілометри можна пробігти без рук і без ніг, проповзти і там, ну, тобто, все залежить від бажання, а бажання у полтавців з'явилося тільки після того, як вони прийшли, подивилися, о, клас. От відчули, мабуть, цю атмосферу. Відчули атмосферу, відчули цей драйв, відчули ці емоції, відчули, ну, от все те, що там відбувалося. І зараз я дивлюся, полтавців стало більше, які бігають. Ну, у мене знайомий, він не професійний спортсмен, але він заявлявся на 21 кілометр, пробіг його трішки менше, ніж за 2 години, то більшою мірою він сказав, що це набагато легше зробити, ніж якщо ти просто сам вийдеш на вулицю так і почнеш бігти. Через те, що ти біжиш із народом. Тобто ти відчуваєш цю підтримку, ти, можливо, бачиш перед собою когось, на кого ти хочеш рівнятися, і не зменшуєш темп, а так... Це дійсно є правда, і ну, можливо, от для тих, хто ще не почав бігати, можливо, слід починати саме з народом. Слід починати з народом і слід починати з реєстрації на полтавський напівмарафон. Вже буде другий. Ми будемо його проводити традиційно в першу неділю вересня кожного року. Тобто вже можна починати готуватися. Можна готуватися, можна там умовно собі на першу неділю вересня запланувати якусь дистанцію і починати готуватися. Ми протягом цього року будемо організовувати масові тренування, щоб люди відчули те, про що ви говорите. І ну, це класно спілкуватися з однодумцями, вставати ранком, пробігтися, зарядитися, поспілкуватися, мати там спільні якісь справи, проекти далі. Ну, це драйвово. Ну, я слідкую за вашою безпосередньо сторіночкою у Фейсбуці, то постійно викладаєте. Тобто я сьогодні буду бігати там з першої години там від корпусного парку, завтра буду бігти там-то, там-то. Знаєте, я коли біг в марафон в Харкові, там такий приємний для мене випадок був. Після 30-го кілометра складний етап харківського марафону починається, там прям підйом вгору, і жарко вже було ближче до обіду час. І за 34-м чи за 33-м кілометром з вболівальників вибігає до мене хлопчина, біжить поряд зі мною і каже: «Дмитре, ти мене не знаєш, але я тебе знаю по Фейсбуку. Я ось за тобою слідкував, почав бігати, я тут пробіг на півмарафон». І це ви біжите, так? І ми біжимо, і він мені розповідає, говорить. І каже: «Ти тут ось буде пункт харчування, ти тут напийся води, бо далі не буде вже до фінішу». А після 30-го кілометру пункт харчування і поповнення водного запасу – це як, ну, це дуже-дуже корисна така порада. Як, мабуть, заправити топливом. Як заправити топливом автомобіль, який там треба кудись їхати, а він стоїть. Да. Тому дуже така цінна порада. Завдяки Фейсбуку людина, як Олександр Маслов, я з ним познайомився, запам'ятав, зараз ми товариші там товаришуємо, ну, така, тобто невідомо, як це виліться біг і в яку пораду, в яке знайомство він виліться у вас в майбутньому. А що стосується, до речі, ось такої підтримки харчової, водної, на півмарафону Полтаві також були можливість все це для учасників? Так, ми організували два пункти харчування, у нас було на дистанції, вони забезпечували водою, легкими вуглеводами, бананами і цукром для спортсменів. І це, знаєте, опція, вона корисна, але не настільки вона необхідна для дистанції на півмарафон. Вода так, вуглеводи – це вже як пішло, як додаткова опція,
тюнінг траси, можна так і назвати. Ну, в принципі, так, за дві години можна за, і не зголодніти. За дві години не зголодніти, так. Да. І коли людина хоч трохи готується, їй на дві години вистачає тих вуглеводів, які вона зранку поїла макаронів там, чи напилася солодкого чаю. На марафон там інша специфіка, там вони необхідні. Там потрібно там, 10, 15, 20 кілометр починати потроху поповнювати свій організм, щоб після 30-го воно працювало. А тут не настільки необхідні, але ми затюнінгували нашу трасу цим. Тому. Ще є питаннячко. Ми вже згадали про найшвидшого учасника, про найстарших учасників. Наймолодші. От... Наймолодший, здається, це був хлопчинка до 2 років. Да, він пробіг свої 300 метрів перші. Я думаю, що він принаймні буде згадувати про них, дивлячись на медаль, яку там ми йому вручили, фінішера, на номер, який в нього там був прикріплений, на ті фото, які там збереглися в нього. Я впевнений, що в тих дітей, які взяли участь в цьому, їхнє життя вже після цього заходу буде іншим. Воно вже буде іншим. Чому? Тому що, знаєте, є така чудова книжка, я всім раджу батькам і майбутнім батькам прочитати її. Автор її Масару Ібука, японець, називається «Після 3 уже пізно». І от завдяки цій книзі я зрозумів, що значна робота по формуванню мозку у дітей відбувається до 3 років. Дитина ще до 3 років не може дати зворотнього зв'язку, але вона дуже багато розуміє, і те, що входить в сприйняття дитини через очі, вуха, там, дотик, через емоції, вона прописується там як структура, як каркас мозку. І якщо цей каркас прописаний на позитивних емоціях, на емоціях перемоги, прагнення, на емоціях драйву, на емоціях якихось конкретних дій для досягнення результату, такий каркас сформований у дитинки, тому то він потім починає діяти. І такий мозок дає імпульси цій людині для дорослого життя. Тому марафони виховують лідерів. І дуже раджу батькам звернути на це увагу, щоб вони саме такий каркас формували для своїх дітей. Воно буде працювати там через 20-30 років, але воно буде працювати саме так. А ну запитайте кожний з тих 100 дітей, які там брали участь, які вони емоції пережили, і ну чи подобалося їм, чи цінна для них та медалька, чи в номер приємний їм чи ні. А питання від дуже обережних полтавців, які, можливо, не взяли участь в цьому марафоні через якісь свої там, не знаю, опасіння. Чи от все було організовано на рівні, я маю на увазі, тобто бігли ж по місту, так? Все ж таки, ну це якась там існує небезпека. Як ви перекривали вулиці, так. Як це було організовано? Значить, вдячність ДАІ за допомогу, прям така щира вдячність, вони, на мій погляд, добре організували. Стосовно жителів міста Полтави, хочеться перед ними вибачитися за те, що ми не настільки завчасно повідомили про перекриття вулиць. Та ну ладно, підготовка... я це читала кругом. Да, ви читали, тому що ви слідкуєте за бігом. І тому що я роблю новини. Да, тому що ви робите новини. І ті, хто слідкує за такими речами, вони знали за 2 місяці, бо так. Інформаційний потік про напівмарафон пішов за 2 місяці. Але не всі полтавці слідкують за цим. І як показала реєстрація на 3 кілометри, ну, не так багато полтавців. І, звичайно, для деяких полтавців це було трохи дискомфортно. Коли перекрилися вулиці, центральна частина і маршрутні там, автобуси, вони пропускалися, але не завжди. І там хтось на щось розраховував, не знав і отримав перепону якусь. Тому ну, за такі незручності я вибачаюся, як член оргкомітету, і ми це врахуємо в наступний раз. Ми задіємо більше інформаційних каналів для того, щоб достукатися до полтавців. І з одного боку, знаєте, це дуже добре, коли місто перекривається і воно належить місцевим жителям, коли немає транспорту, коли люди говорять, ми мали змогу в центрі Полтави гуляти з дитячими колясками по новому асфальту, кататися на роліках, це так класно, давайте робити. І насправді інші міста це роблять кожної неділі. Для Полтави на прикладі Хрещатику, Хрещатику, так, коли його перекриваються Хрещатик, так. Це приємно, класно, це такий соціальний ефект місто для жителів міста. Хочеться, щоб це було в Полтаві частіше. Це щось нове, а нове, знаєте, воно не завжди сприймається бах і всім класно. Це ну, нове. Завжди ми так обережно сприймаємо. Так, ми обережно, тим більше полтавці, вони так обережно дуже сприймаються. І ми хочемо зробити це традицією, щоб це був такий день здоров'я, день бігу, день сім'ї, день міста, день
приємних емоцій, наситити його, і ну, все буде чудово. Ну, а тепер ви вже врахували там, можливо, якісь мінуси, можливо, щось новеньке внесете ще в напівмарафон, який відбудеться наступного року. Буквально хвилинка у нас залишається. Хочеться запитатися, коли ж будемо бігти марафон? Це, знаєте, питання таке. Є в Україні декілька основних марафонів, київський і білоцерківський, які вже от вони традиційні, такі масові, професійні. Влаштовувати ще один марафон перед ними, треба мати кількість бігунів, які б і там, і там, і там бігли. Тому в Полтаві є унікальний шанс стати якісним, класичним напівмарафоном перед цими двома. І він буде більш масовий напівмарафон, ніж марафон буде розбиватися на три опції по всіх трьох марафонах восени. Тому найближчим часом, скоріш за все, це буде напівмарафон, і це буде якісніше, більш насичено людьми, учасниками, і ну, такий унікальний полтавський напівмарафон, який там буде в Україні знаний, можливо, у світі знаний в майбутньому, для того, щоб приїхати і на ньому якісно підготуватися до марафонів, основних українських марафонів. Попередні такі плани у нас. Я дуже дякую за ваші відповіді. Ми впевнені, що ця традиція дійсно стане традицією, яка приживеться в нашому місті. Бажаємо успіхів у вашій роботі. Ще більше постів на Фейсбуці, вас ще більше будуть знати людей, ми ще краще будемо знати, як розпочати біг із нуля. Дуже вам дякую. Вам, шановні, нагадую, сьогодні спілкувалися із Дмитром Геращенком, співорганізатором напівмарафону у Полтаві, власне, марафонцем. Що ж, бажаємо вам успіхів і всього найкращого. І прямо зараз послухаємо трішки музики. Ранок повинен бути позитивним.